Підсумуємо події суботи у інформаційній програмі «Час». З вами Анна Товт. Вітаю! Результати співпраці – ювілейний візит. Прихисток для старенької. Ігнорують правосуддя. Урочисто відкрили. Практичний кабінет для будівельників. Для юних спортсменів – новий майданчик. Вшанували День пам'яті та примирення. Чемпіонат із футболу – кращі з кращих. За останні півтора року спеціальна моніторингова місія ОБСЄ на Донбасі зафіксувала 154 випадки жертв серед цивільного населення, які загинули або отримали поранення через міни чи нерозірвані боєприпаси. Про це йдеться у звіті місії. Жодного винного не притягнуто до відповідальності. Раніше також повідомлялося, що за офіційними даними, з початку війни унаслідок підриву на мінах та через необережне поводження з боєприпасами загинули. Минуло 42 дитини, ще 109 отримали поранення. Золотовалютні резерви України зросли на 17 мільярдів доларів. Міжнародні резерви Національного банку збільшилися на 13,6% до 17 мільярдів 175 мільйонів доларів. Про це сказано в повідомленні прес-служби Національного банку. До слова, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп підписав прийнятий Конгресом консолідований закон про бюджетні асигнування на 2017 рік, що передбачає в тому числі виділення Україні допомоги в розмірі 560 мільйонів доларів. Про це повідомила прес-секретар Білого Дому. Від платників єдиного податку Тячівщини за два місяці 2017 року надійшло понад 9 мільйонів гривень. У порівнянні з відповідним періодом минулого року надходження єдиного податку зросли майже на 4,5 мільйони гривень. Зокрема, фізичні особи-підприємці сплатили більше 8 мільйонів гривень єдиного податку, юридичні особи – більше мільйона. За два місяці 2017 року на Тячівщині перераховано 3 мільйони гривень військового збору, повідомили в Головному управлінні Державної фіскальної служби у Закарпатській області. У порівнянні з відповідним періодом 2016-го надходження зросли на мільйон. Варто зазначити, що платниками військового збору є фізичні особи, резиденти та нерезиденти, які отримують доходи в Україні. Військовий збір, який перераховують на модернізацію та реформування української армії, сплачується у розмірі 1,5% від об'єкта оподаткування. Відповідальними за нарахування військового збору до бюджету є роботодавці, що нараховують доходи у вигляді заробітної плати на користь платника податків. Наступної суботи, в День добросусідства, пункт пропуску Убля – Малий Березний на українсько-словацькому кордоні буде закритий для автомобільного руху. Автомобільний рух через пункт пропуску буде припинено з опівночі до 21-ї години наступного дня. Просимо врахувати цю інформацію автомобілістів, котрі планують поїздки в країни Євросоюзу чи приїзд в Україну через українсько-словацький кордон. Делегація з чеського краю Височина у рамках візиту на Закарпаття відвідала й місто Хуст. Адже саме там за 10 років співпраці реалізовано низку проєктів. Нове життя отримали 150 соціальних об'єктів. Більше про візит поважних гостей Вікторія Василинець. Хуст відвідала представницька делегація з Чеської Республіки. Візит відбувся в рамках відзначення 10-річного партнерства між чеським краєм Височина та Закарпаттям. Обидві сторони підбили підсумки співпраці за тривалий період. Мета візиту – аби і надалі продовжувати нашу співпрацю, яка на сьогодні вже є доволі потужною. За 10 років вдалося проінвестувати 100 мільйонів корон, це з обох сторін. А отже, відремонтувати різні соціальні заклади, що служать закарпатській громаді. Я дуже радий, що свого часу Закарпаття побачило в нас партнера. І відтоді ми йдемо пліч-о-пліч одним шляхом. Безпосередньо я 9 років поспіль лобіюю співпрацю. Перш за все, я думаю, що ми продовжимо співпрацю у рамках співфінансування соціальних проєктів. Це, перш за все, школи, садочки у віддалених районах, там, де найбільше потребує розвитку інфраструктури. Наш партнер, Край Височина, який 10 років вже з нами працює,
показує стабільність у підтримці Закарпаття. Вони цінують нашу спільну історію. Загалом на Закарпатті за 10 років співпраці друге дихання отримало більше 150 соціальних об'єктів. Це освітні та медичні заклади, заклади культури та інші. Крім того, реалізовані спільні програми, що працюють на розвиток, на перспективу і розбудову історичної спадщини обох країн. А нові ідеї та нові проекти тільки зміцнять існуючу співпрацю. Там обрані нові депутати до краю, трошки інший формат, інші люди, і вони приїхали якби із ознайомлюючим візитом, побачити, як ця співпраця працює зараз. Від цього залежить, що буде далі, від них залежить їхніх голосів, їхнього бажання допомагати подальше Закарпаттю. Щодо міста Хусто, тут також реалізували спільні з чехами проект. Власне, співпраця наразі вже налагоджена, триватиме вона й надалі. Місто Хуст наразі потенційний партнер міста Жďár nad Sázavou, що в Чеській Республіці у краї Височина. Відтак серед делегатів і представники цього чеського міста. До слова, вони приїхали познайомитись і на власні очі побачити спадок наших предків, залишений у Хусті. У нас з містом над Тисою дійсно спільне минуле, адже свого часу Підкарпатська Русь була у складі Чехословаччини. Тут тоді й були зведені споруди та будівлі руками чехів, які наразі потребують реставрації. Приємним залишається той факт, що край Височина спільний з Закарпаттям реалізує такі проекти. Мені сьогодні приємно це, що приїхало керівництво нашого майбутнього міста-побратима Жďár nad Sázavou. Оскільки ми маємо підписано декілька договорів, це і з словаками, і з угорцями, і з поляками, і з румунами, з іншими державами. На превеликий жаль, так сталося, що з чехами у нас не було. І сьогодні вже попередня підписана угода, і ми будемо співпрацювати і дружити із ще з одним великим містом. Півсотні делегатів під час відвідин Хуста побували в чеському містечку та спеціалізованій школі номер 1 імені Августина Волошина, а також на фабриці фетрових головних уборів. Завершили мандрівку містом візитом легендарної долини нарцисів, оскільки поїздка припала саме на період цвітіння цієї унікальної квітки. Після дощів на ігровому майданчику в одному з мікрорайонів Мукачева утворилася величезна багнюка. Та вина тому не лише зливи, а й неправильне встановлення спортивних майданчиків. Подробиці розповість мій колега. Щасливі моменти, які ми провели на дитячій площадці, залишаться в нашій пам'яті назавжди. Навіть розбите коліно можна вважати приємним моментом. Радості дітям, які граються ось на цій площадці в мікрорайоні Доси, не позаздриш. Після проливних дощів у Мукачеві дали знати про себе не тільки зливні системи прибудинкових територій, але і основа, якою підсипали дитячий майданчик. Люди кажуть, якщо б насипали хоча б пісок, а не глину, такої ситуації можна би було уникнути. То мало би обкладено бути чимось, чи якісь доріжки зробити, а так діти ніякої можливості не мають гратися. Я би просто не пускала на цю площадку дитину гратися. Тому що там болото. Там води, посмотрите, скільки. Там на місце землі привезли гліну, яка не пропускає воду, тому лужа залишаються. Тут таку грязь дитину пустять. Якби це не глина була, а нормальна площадка, звісно, можна було б гратися, але просто завезли ґрунт, який не є ґрунтом, а це, скоріше всього, якась глиняні відходи, і діти тут не можуть гратися. Топить. Обіцяли зробити краще, ну зробили так, як зробили. Якби ґрунт цей були засіяні травою, то може поглинало б ту воду, а так. Моє мнення, замилили людям глаза, от моє мнення. Проблема, як вважають мешканці мікрорайону, і в зливних системах. Після дощу, який нещодавно пройшов містом, залило цілу вулицю з майданчиком. Рішотки не обслуговуються. Ні ЖЕК, ми вчора топило під'їзди, ні ЖЕК. Ні водоканал, в міськвиконком дзвонили. Ми своїми силами мусили рішотки знімати і чистити, бо тут затоплена вся територія була. З всієї території вода зійшла сюди. Тому трошки це не продумано. Батьки дітей кажуть, гратися малече в багнюці не може. За альтернативу – дорога, по якій проїжджає щодня купа автомобілів. Спасибо, звісно, я нічого не говорю. Ну, тут у нас вже і автобуси їздять, я лично сама бачила. На той стороні ночував этот, як ці великі машини? Каміон. Да, визивали міліцію. Гасають здесь, як, ну, говорю, ну, траса. Люди кажуть, зверталися до представників міської влади про встановлення обмежуючих проїзд транспорту стовпчиків, але з минулого року до цього часу жодної реакції. Предупреждали ми, коли робилась дорога, ребята, поставте ограничення сразу.
ограничения поставлены были, не были совсем. Нам сказали, нету в этом самом чертежах. Кажуть мешканці будинків, що компетентні органи обіцяли виправити помилку і зробити все, як має бути. Мають сподівання, що все так і буде, але якщо ситуацію із дитячим майданчиком та дорогою, яка стала проїзною для будь-якого транспорту, не виправлять, будуть діяти радикальним способом. Встановлять обмежувачі самостійно. 5 років за ґратами отримав чоловік, який провіз через кордон на Закарпатті бупренорфін. Ужгородським міськрайонним судом визнано винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 305 Кримінального кодексу України, переміщення через митний кордон України наркотичний засіб. Вину чоловіка прокурори повністю довели незаперечними фактами, і суд призначив покарання за вказаний злочин. 5 років проведе чоловік у в'язниці, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. Понад рік триває судова тяганина у справі старенької, яку донька з чоловіком викинули на вулицю. Жінка продовжує шукати прихистку у знайомих та сподівається, що доживати віку усе ж доведеться не на вулиці. Подробиці у сюжеті Ірини Ковальчук. У залі засідань номер 2 Свалявського районного суду на призначену годину зібралися потерпіла Олена Русин, її адвокат, представник місцевої прокуратури та, власне, суддя. А от зять жінки, який понад рік тому завдав їй фізичного насильства, виганяючи з її рідної домівки, так і не з'явився, як і його представник. Будемо розглядати, коли з'явиться адвокат, коли з'явиться обвинувачений. Тож розгляд справи перенесли на 18 травня, а жінка у розпачі, адже вже більше року шукає прихистку у знайомих, бо немає де жити. 2015 того року я скитаюся, не можу попасти в свій дом. Справа у тому, що пані Олена переписала документи на будинок, який будувала і в якому проживала разом із спокійним уже чоловіком та 3 дітьми із 1973 року на доньку Марію. Адже та обіцяла утримувати стареньку, бо була на той момент розлучена, дітей не мала, а інші діти не мали можливості взяти матір до себе. Договір довічного утримання їй підписували. Ми так і говорили, ми так і йшли до нотаріуса з таким. Я підписала, нотаріус, видимо, я не знаю, чи то в 4-му році було, як то було, що оказався договір не довічного утримання, а договір такий, що простий договір, що я її тепер подарила, бо я мав ще десь дом один. Я ніякої ні дому, ні квартири не мала. Жінка розповіла, що зять неодноразово піднімав руку і на її чоловіка, і на неї. Коли він мене побив, вдарив мене у ліву молочну залізу, я звернулася до лікаря в першу чергу, тому що мене боліло. І лікар мене направив до лікаря-медексперта. Від медексперта я взяла, піднесла у міліцію, на нього відкрили кримінальне провадження. І від того часу я добиваюся вже більше як півроку, щоб щось зробили, ніякої зміни не є. В дом я не можу попасти. Мова ось про цей будинок номер 58 на вулиці Визволення у Сваляві. 2 місяці тому ми спробували поспілкуватися із донькою та її чоловіком, але двері ніхто нам не відчинив. Тож із винуватцями усіх бід пані Олени ми так і не познайомилися, адже вони і надалі ігнорують як матір, так і правосуддя. Поки йде судове розбирательство, значить, їй десь треба оприділити на житло. Фактично жінка без житла. Другого житла, за ким квартира, з якої її вигнали, вона не має. Діти, 2 дітей, прийняти її на проживання не можуть. Доки Терези Феміди не хилилися у жодну сторону, донька Марія подала зустрічний позов на матір за те, що старенька посадила грядку цибулі біля свого ж будинку. От такого абсурдного повороту набрала історія 71-річної матері 3 дітей, яка наразі безхатченко. Вже 3-й рік в Ужгородському центрі професійно-технічної освіти навчають будівельників. Днями для учнів, які освоюють спеціальність, відкрили практичний кабінет. Детальніше – Мар'яна Мартин. В Ужгородському центрі професійно-технічної освіти урочисто відкрили навчально-практичний центр. Це було добре.
Уже на перший рік у професійно-технічному закладі готують столярів, майстрів, механіків. Віднедавна навчають і професії будівельника. Три групи по 30 чоловік будуть освоювати новий фах у новому центрі, який відкрили самотужки, тільки завдячуючи спонсорській допомозі. Забезпечили училище і всіма необхідними матеріалами. У нас вже є 3 роки відкрита спеціальність маляр штукатур лицювальних плиточних. І на базі цієї професії ми є 6-ті по Україні, які відкривають навчально-практичний центр. Ми маємо змогу випускати кваліфікованих працівників, які знають, як працювати з новітніми матеріалами. Вже більше року професійно-технічні заклади фінансуються з бюджетів міст. Коштів катастрофічно не вистачає. Якщо говорити в цілому, то сьогодні ситуація не з найкращих. Принаймні, так каже начальник департаменту освіти області. Органи місцевого самоврядування фінансують тільки обов'язкові статті, а це зарплата, комунальні послуги. Коштів на покращення матеріально-технічних умов фактично немає. Коштів на державному рівні для покращення матеріально-технічної бази майже не виділяється. Будь-який крок, який допомагає нам вишукати додаткові кошти, ми це однозначно підтримуємо і реалізуємо, бо це те, чого нам не вистачає. На мій погляд, це є проблемним питанням, але надіюся, що центральні органи влади обов'язково це врахують. В училищі кажуть, осучаснюються, ремонтують кабінети тільки завдяки спонсорській допомозі. Натомість для спонсорів готують кваліфіковані кадри, яких сьогодні на ринку праці, до речі, теж не вистачає. Ми спотикаємося ще без перерви з браком працівників, з браком висококваліфікованих працівників. І то не тільки ми, як Осінішка, але також вже наші дистрибуторі, які без перерви нарекають, що немає де здобич фахівців. Ну, а власне, у центрі, який запрацював на базі Ужгородського ДНЗ професійно-технічної освіти, учні зможуть вивчати не тільки теорію, а й, власне, випробовувати, що таке будівельна справа на практиці. Зараз я беру балу і наношу нього краску, і щоб вся лишня краска стекла, я проводжу. Потім береться зверху і проводиться. На даний момент багато людей і всі хочуть десь працювати, а от ця професія, вона всюди потрібна. Тобто для того, щоб самому збудувати будинок, треба ж теж щось потрібно знати. Міні-футбольне поле для юних спортсменів у селі Лопухово лісівники спільно з місцевим підприємцем відкрили стадіон. Відтепер, щоб грати з м'ячем, тутешнім дітлахам не потрібно їхати до головного спортмайданчика села, а можна позайматись поблизу дому. Працівник лісгоспу проти місцевої дітвори. Це перший товариський матч, який відбувся на новому футбольному полі. Ініціатива відкрити міні-стадіон з'явилась у лісівників. Підтримав її місцевий підприємець, тож спільними зусиллями і вдалося зробити такий майданчик. В нашій школі вчиться 564 учнів на даний час. З нового навчального року буде 594, це почти 600 учнів. Думаю, що це для дітей дуже добре, оцей стадіон, тому що вони не мають можливості приходити чи в неділю, чи в вихідні дні на нашу шкільну площадку, чи на той стадіон, який зробили, то досить далеко. Так що для них це дуже добре. Але ж треба їм допомагати. Аби не ходили, аби не збирали окурки попут магазини, за того, бо ми були майже здорові мало. Хоч на полі вже й можна грати, та стадіон ще до кінця не облаштований. Ми ще постараємо це все зробити, укультурити, газон засіємо хороший, лавочки зробимо, бесідки побудуємо. Це тільки в процесі якраз. Тепер спортивне дозвілля дітям гарантоване. Тим часом дорослі вже будують амбіціозні плани та розраховують на велике спортивне майбутнє для своїх дітей. І в майбутньому будуть хорошими футболістами представляти наше село в районі, в області, а може навіть в Україні. Під час конкурсу на розробку туристичного бренду Хущини подано лише 2 проекти. Конкурс продовжено до 10 серпня. Основні вимоги до створення логотипу та гасла – унікальність та лаконічність, поєднання та відображення природного, рекреаційного та історико-культурного потенціалу туристичної Хущини для використання його як знаку товарів і послуг.
Термін подачі заявок сплинув 15 квітня, та на сьогоднішній день подано всього дві ідеї логотипу, які було розглянуто на засіданні комісії. Опісля членами комісії було прийнято рішення продовжити термін прийому конкурсних робіт до 10 серпня. Переможець конкурсу отримує сертифікат на 10-денне відвідування трьома особами термальних басейнів у відпочинковому комплексі, а також, крім сертифікатів, у призовий фонд додано 5 тисяч гривень, повідомляють у Хуській РДА. У Велятині з допомогою енергії сонця освітлюють вулиці. Це єдине село України, де таке ноу-хау практикують. Більше про альтернативу енергії у наступному сюжеті. У Хуському Велятині центральні вулиці освітлюють енергією сонця. Проект впровадження вуличного освітлення на сонячних батареях тут реалізували кілька років тому. У 2014 році, в листопаді місяці, Велятинська сільська рада разом з громадською організацією «Велятину наш дім» вступили у проект ПРООН. Це другий етап, місцевий розвиток орієнтований на громаду. І саме з 2013 року до вересня 2014 року тривала підготовка, і 1 вересня 2014 року було вже освітлено, початок освітлення вулиць, центральних вулиць села, саме з сонячними батареями. Власне, місцеві проявили активність, а підрядники встановили інноваційне освітлення. Для цього задіяли системи електрогенерування енергії, її накопичення в акумуляторі і освітленні за допомогою 24 світлодіодних світильників. Перевага в чому? Економія. Економія коштів. Не виходить із ладу, можна сказати, які, ну, вже за три роки, я кажу, ну деякі в нас, що вийшли з ладу, що так. А другі практично постійно, як налаштовані були, включаються у відповідний час, у темну пору і виключаються. Ну, вечірком дуже добре в зимній період особливо, бо діточки йдуть із школи. Проєкт був співфінансований ПРООН, це 160 тисяч коштів Європейського Союзу, і вартість всього проєкту 281 тисяча. Встановлено 24 опори, встановлено 24 панелі, і дуже хороша реалізація в тому, що є економія, немає щомісячної сплати для електроенергії, це дуже великий плюс. Але, звичайно, є мінуси. Як показала практика, часто у похмуру погоду батареї не отримували потрібного заряду. Відтак, на всю ніч його не вистачало, і лампи у світильниках просто гасли. Аби вирішити проблему, у селі наразі встановлюють паралельно і звичайні електричні. Однак переваги сонячних перевищують недоліки. Гарантійний термін, на жаль, вже минув, і зараз ми маємо за бюджетні кошти відремонтовувати, підтримувати правильну експлуатацію цих батарей. Плюс це привабливі села, ми туристичне село, багато людей приїжджає з різних областей України, з-за кордону. Це дійсно одна із таких родзинок села. Дійсно, це майбутнє, вважаю, що майбутнє нашого села, майбутнє в районі. Бачите, які дорогі енергоносії, а сонячна енергія, вона фактично безкоштовна, лише що потрібно потратити кошти на встановлення цих сонячних батарей. Я думаю, що за цим майбутнє навіть є в нас сільські ради, які вже у своїх генеральних планах закладують, так скажемо, індустріальні парки, де би можна поставити цілі станції цих сонячних батарей. Як приклад, наскільки мені відомо, Рокосово має таке бачення поставити і ще деякі села. Згадати тих, хто віддав своє життя за мир, зібралася громада біля обеліску слави полеглим воїнам-визволителям у СМТ Кольчино Мукачівського району. Захід провели напередодні Дня пам'яті та примирення і 72-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Більше про це Євгеній Пасічник. 5 травня, напередодні Дня пам'яті та примирення і 72-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, в СМТ Кольчино провели урочистий захід біля обеліску слави. Пробачити та згадати – саме така основна мета цього зібрання. На захід прийшли представники влади, мешканці селища, учні школи та ветерани війни. 72 роки тому назад закінчилася Друга світова війна. Це була найжорстокіша, найбільш жахлива війна за всю історію людства. Я пам'ятаю, добровольцями односельчан пішло 64 чоловіки, з них 30 загинули на фронтах Великої Вітчизняної війни, їх імена тут викарбовані, а 34 повернулися на превеликий жаль в мирний час, деякі були
інваліди, деякі, розумієте, по старості, помирали всі, залишилася у нас одна учасниця бойових дій, яка живе, це Яворська Олена Васильівна, ми її відвідаємо на дому. Упродовж заходу юні таланти виконували тематичні пісні та декламували вірші, присвячені кривавим сторінкам історії. Не оминули увагою і сучасних героїв, які віддали життя, захищаючи Україну у зоні проведення АТО. Збройні сили України, які зараз там відстоюють нашу незалежність і виборюють мир в нашій державі, саме завдяки ним ми можемо тут не чути постріли взагалі. І це добре, що діти розуміються тут в нас, незважаючи на те, що там йде реальна війна, але тут вони знаються тільки в теорії. Також нагоди Дня пам'яті та примирення і річниці перемоги над нацизмом присутні поклали до обеліска квіти. Завершили захід панахидою, на якій священнослужителі разом з присутніми об'єдналися в молитві, щоб згадати тих, хто віддав своє життя заради миру. На Іршавщині стартував чемпіонат району з футболу. В матчах протягом одного дня змагалися 12 команд. Юнаки та дорослі почергово боролися на полі за першість. Про результати першого туру та про підготовку команд до районного чемпіонату – Алла Легеза. Районний чемпіонат та юнацька першість сезону 2017 року Іршавщини стартували. У першому турнірі на футбольному полі зустрілося 12 команд. Ще грають там. Команди Сільця, Білок, Негрова, Підгірного, Ільниці, багато команд, Лози і так далі, Гревлі. Як і інші 5 сіл Іршавського району, домашню гру цього дня проводила команда з села Дубрівка. На полі ФК «Дружба» зустрічав суперників із Виноградівського району команду «Боржавське». З першого круга ми маємо домашню гру, приймаємо команду із сусіднього району, яка з'явилася до нашого. Називається Боржавське. Ми вже минулому році брали участь у чемпіонаті Іршавського району, виявили бажання взяти саме тут участь. У минулому році був важкий чемпіонат. Ми, на жаль, зайняли останнє місце у даному турнірі. Хоча, незважаючи на це, що ми зайняли останнє місце, виявили бажання в цьому році також взяти участь у чемпіонаті Іршавського району. У напруженій боротьбі спершу змагалися юнаки, а відтак і дорослий склад обох команд. В результаті гри перемогла «Дружба» команда села Дубрівка з рахунком 2-0. За словами сільського голови Володимира Малиновського, до чемпіонату готувалися. Оновили склад футбольної команди на 80%. Підготували і саме місце проведення чемпіонату. Визнались ми ще цього року 130 дерев. Ви бачите, стадіон зазеленів. Зробилися огорожа, хороші лавички ми зробили для того, щоб люди мали удобства, для того, щоб спокійно наблюдали за футбольними перипетіями на нашому стадіоні. Наступна гра ФК «Дружба» Дубрівка відбудеться на полі у селі Приборжавське. Які команди 7 травня гратимуть у другому турі і з ким, ви бачите на екрані. Варто додати, більшість учасників районного чемпіонату та першості отримують перший офіційний запис у футбольній кар'єрі. Федерація футболу Іршавського району єдина з-поміж інших в області, наразі впровадила в змаганнях єдину статистичну базу даних Федерації футболу України. Відкриття сезону вищої ліги України з американського футболу відбулося в селі Баранинцях. Матч приймали чемпіони позаминулого сезону лісоруби з Ужгорода. Хто виборов перемогу у змаганнях, про це більше у наступному матеріалі. Ужгородські лісоруби та київські бульдоги зустрілися на полі бою. Відкрили сезон вищої ліги України з американського футболу напрочуд енергійно. Рахунок відкрили гравці закарпатської команди. Перша гра чемпіонату України вищої чи суперліги можна назвати. Гра відкриття, і приймаємо ми минулорічних своїх суперників. Це київська команда «Бульдоги». Ми минулому році грали з ними за бронзу і перемогли. Граємо в вищій лізі. В Україні є взагалі три ліги. Ми граємо в найвищій. В рівень гри досить нормальний, багато гравців грає ще в Угорщині. Поступово рахунок збільшувався і вже на 40-й хвилині турніру 12-6 на користь лісорубів. Однак не обійшлось без травм. Це ігрова травма. У мене ще з минулого тижня вона була, просто зараз додали трошки. Та регбі – гра, в якій без травмування фактично не обходиться, як і без гарячих болівальників. Лісорубець!
Ну і, власне, куди без смаколиків від закарпатських волонтерів. Всі їхні матчі є благодійними. Рух підтримки закарпатських військових виставляє свою локацію. От у нас тут є всякі смаколики, є чай, є кава. Андрій – закарпатський лісоруб. Каже, вже 4 роки на полі. На сьогоднішній матч покладає великі надії. Під час відпочинку розповідає журналістам, що це за гра. Це дуже ефектна гра. Вона зі сторони здається дуже жорсткою, але насправді, я би сказав, кожен вид спорту унікальний по-своєму. Але дійсно, це брутальний, агресивний вид спорту. Для мене, якщо чесно, ця гра не просто як хобі спорт, це вже як частина життя, команда за такий період часу стає вже як сім'я. Ужгородська команда досить добре зарекомендувала себе серед українських збірних. Зокрема, грали із київськими бульдогами та здобули перемогу. У минулому сезоні саме ужгородські спортсмени були чемпіонами. Однак цього разу гості матчу переконані – відіграються. Налаштовані дуже позитивно, дуже по-бойовому. Хлопці готувались весь сезон, а усе міжсезоння. І ми заряджені на перемогу лише. В першому таймі перемогли лісоруби. Атака за атакою – низка небезпечних моментів. Однак, зрештою, з відривом у один м'яч перемогу здобули кияни. Ужгородці кажуть, не згідні з 2 суддівськими рішеннями, через які втратили очки. Не виключено, що подаватимуть апеляцію і зустріч переграють. Наступна ж планова гра відбудеться вже за тиждень. Лісоруби мають зіграти матч у гостях. Підсумуємо події тижня, що минає у інформаційній програмі «7 днів». Коротко про те, що дізнаєтесь із випуску, дивіться в анонсі. Закарпаття, чеський край, проекти співробітництва, реорганізація, психоневрологічний диспансер. Корисна справа – майбутнє лісу у твоїх руках. На цьому в новинах час ставити крапку. Ще один тиждень добігає свого кінця. Дякую, що провели його з нами. Залишайтесь надалі з телеканалом «М-Студіо» та будьте інформованими.